У Білозір'ї завершився перший всеукраїнський турнір з футболу UEFA «Ензоря Cup». У ньому взяли участь 6 команд із Черкаської та Кіровоградської областей. Доля першого місця вирішилася в останній ігровий день. У підсумку переможцем турніру став черкаський Славутич. Учасниками турніру в Білозір'ї стали місцеві «Зоря» та «Зоря-2», черкаський Славутич та «Цетус», а також урагани Золотоніського району та Знам'янський буревісник. Команди зіграли в одне коло. Так склалося, що доля головного призу залежала від результату останнього матчу між Славутичем та Зорею. У разі перемоги саме підопічні Сергія Пучкова ставали переможцями турніру. Білозірці гідно протистояли супернику протягом усього матчу. У їхньому складі проти своєї колишньої команди вийшли Гуд, Ткаченко, Грищук та Листопад. У першому таймі на полі точилася в'язка боротьба. Основні події розгорнулися після перерви. Героєм поєдинку став нападник Славутича Михайло Сергійчук. Вже у перші 15 хвилин другого тайму він двічі вразив ворота «Зорі». Спочатку Михайло використав передачу Саїда Белмохтара, а потім реалізував вихід сам на сам. Але «Зоря» здаватися не збиралася. І всередині другого тайму Олександр Гребенюк один м'яч відіграв. Однак більшого господарям турніру досягти не вдалося. У підсумку 2-1 на користь Славутича, який став переможцем турніру. Этот турнир показал, что есть над чем работать, просто есть время. Вы знаете, что чемпионат начинается 7 апреля. Сейчас у нас будет небольшая пауза, 3 дня. Мы даем футболистам отдохнуть, с кем расстанемся. И уже следующий сбор у нас с 21 февраля. Уже будут серьезные соперники, уже вторая и первая лига. Головна роль в організації турніру УФІ «Зоря Cup» належить почесному президенту АФК «Зоря» Володимиру Лашкулу. Я думаю, керівники клубів і тренери повинні бути задоволені. Ми теж задоволені, що продемонстрували сільським нашим односельчанам, що є футбол у Білозір'ї, є на Черкащині саме головне, тому що більшість команд було з Черкащини. Ну і наші сусіди з Кіровограду теж непогано зіграли. Футболісти Славутича отримали в нагороду головний приз турніру та сертифікат на 30 тисяч гривень за перемогу. 20 тисяч гривень заробив срібний призер «Цетус», 10 – буревісник, який став третім. Найкращим воротарем турніру визнаний Тимур Чоларія зі Славутича, а найкращим гравцем – Павло Султанов із «Цетуса». Олег Кукса, Анатолій Усіков, «Віка Спорт».